Так, покажу ще таке ноу-хау. Это наше изобретение, яке работает вже, наверное, лет 6. Вот эта оправа, кто в теме, то и понимает, стоит она тут. Всередині в ней були іголочки. У нас було вже з цієї сторони, вони були розбиті з внутрішньої. Було вже посадочне місце. І, соответственно, появився люфт, рвався блок. Значить, до чого ми додумались? Все це токарні роботи. Корпус розточили під подшипники. Одинакові. Оттуда и оттуда. Размер подшипника 32 206Х. И ну да, расточили корпус по два подшипника, соответственно, тут и подсальник с этой стороны. Так, сальник у нас 35, 55, 10. Ну и, соответственно, пришлось точить этот валик. Все получилось. Мы ушли от этих иголок. Теперь забиваем новые подшипники. Регулируем их ступицу. Подтягуем гайкою. Сезон одробили. Перед жнивами на слідчу уборку подивилися, надо, підтягнули ще чуть гаєчку. І так до заміни сайлентблока. Да, сайлентблоки все одно міняємо. Раз в 3 роки приходиться їх міняти. Но не так, як було раніше. Що могли поміняти через 10 гектар, могли поміняти через 100 гектар. Не встигали їх міняти. Ось таке ноу-хау. Це наше изобретение. Може кому пригодиться.